У Вознесенівській територіальній виборчій комісії зранку розглядали два види протоколів із результатами виборів міського голови та депутатів Запорізької міської ради. Першими о 3:00 ночі сюди надійшли протоколи зі спецдільниць. Першими були спецучастки, тому як... Першими були спецдільниці з міських лікарень, тому що вони нечисельні. Їх було легше порахувати і без помилок. Станом на 7:00 ранку територіальна виборча комісія Вознесенівського району прийняла 7 протоколів із наявних 43 виборчих дільниць. 2 дільниці відправлено на уточнення. Це маленькі такі помилки, скажімо, які можна виправити загалом без перерахунку голосів. Біля міської територіальної виборчої комісії та всередині зранку утворилася черга з кількох сотень представників дільничних комісій. Люди нарікали на те, що після безсонної ночі змушені чекати годинами. Станом на 9:00 ранку тут затвердили 10% протоколів із результатами виборів до районних та обласної рад. Членів дільничних комісій також масово відправляли на дооформлення протоколів. Я сейчас больше суток не спал, я не могу сейчас вам ничего сказать. Да, на кожній сторінці, і тут зазвичай в кінці також печатка, тому що у вас тут немає. Все, да. Тут є формула, яка розроблена на ЦВК підрахунку, і люди зазвичай в них помиляються. Чи дійсно так складно зараз оформлювати ці протоколи? Дуже складно, дуже складні протоколи. Ми самі поки розібралися, як їх складати. Тому нам всім важко. Люди звикли відповідати на питання однією галочкою, а зараз треба заповняти 2 клітинки за партію і за члена кандидата на посаду депутата. Люди не знають, погано оповістили, погано навчили, і ми багато не знали, не було у нас ніякого інструктажу. От працювати ніч, день. І здатися, може, ще не одразу, не з першого разу. Дуже важко. Процес підрахунку голосів на виборчих дільницях і затвердження документів у територіальних виборчих комісіях розтягнувся через нові вимоги до оформлення документів, передбачені Виборчим кодексом України, повідомив спостерігач за виборчим процесом від партії «Єднання» у Вознесенівській територіальній виборчій комісії Запоріжжя Станіслав Гришин. На його думку, так може тривати кілька днів. Чому так відбувається? Тому що новий закон, Виборчий кодекс, він дуже складний, він навіть і дуже складним для фахівців. Він незрозумілий, нема жодних роз'яснень і фактично територіальна виборча комісія, вона повинна перевіряти і правильність математичних розрахунків, тобто, щоб відповідало арифметично, і правильність оформлення документів, бюлетенів, контрольних талонів і таке інше. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.